Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні я хочу поділитися з вами словом, записаним в Євангелії від Матвія, 15 розділ, 9 вірш. «Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей». До основних заповідей, які викладені в законі Мойсея, фарисеї додали величезну кількість своїх, змішавши принципи Царства Божого з переказами старців. І вже не на підставі Слова Божого, а на підставі доданих ними правил, оцінювали всіх людей, які потрапляли в поле їхнього зору. Ісус учні були на слуху, і тому фарисеї не могли втриматися від того, щоб оцінити їхнє життя і служіння. Після тривалого стеження і підглядання, що властиво і сьогоднішнім фарисеям, вони знайшли, в чому їх звинуватити. Чому твої учні порушують передання старших, не миють своїх рук, коли їдять хліб? Сильне звинувачення. Але Ісус Христос – Господь і знає про фарисеїв усе. І Він у відповідь сказав їм, чому ж і ви порушуєте Божу заповідь через ваше передання? Адже Бог сказав «Шануй батька і матір». І ще, хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері, добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для Бога, то може і не шанувати свого батька чи матері. Так і ви задля ваших передень скасовуєте Слово Боже. Нехай це слово стане для нас нагадуванням завжди ставити Божі заповіді на перше місце в нашому житті. Нехай наше поклоніння буде справжнім і чистим, відображенням нашої любові до Господа і наше бажання виконувати Його волю. Амінь.